Доброго дня, шановні друзі! З вами програма «Корисні поради» і я, Анжеліка Золотова. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити і надати вам декілька дуже важливих корисних порад на тему оренди житла в місті Дніпро. І перше, з чого ми почнемо, це найголовніше, що в місті Дніпрі на сьогоднішній день з'являється багато шахраїв, які пропонують через такі популярні сайти, як OLX і Домрія, дуже гарні квартири з шикарним ремонтом за дуже невеличкі гроші. І, звісно, всі ми люди маємо бажання жити у гарній квартирі і йдемо за цим оголошенням. Що роблять шахраї? По-перше, вони вам кажуть, що така квартира є і наразі вона вільна, і її можна подивитись. Вони пропонують вам приїхати до них в офіс або ж одразу приїхати на перегляд квартири. Коли ви приїжджаєте на перегляди та одна з квартир вам підійшла, вони прохають задаток або взагалі можуть пропонувати одразу підписати договір. Але ключі вам передадуть завтра, так як власник вивезе деякі свої речі. Звісно, ви на радощах, що знайшли таку прекрасну квартиру, віддаєте гроші і їдете пакувати валізу для переїзду. Але ж наступного дня ви нічого не отримаєте. Ні грошей, ні ріелторів ви не побачите. А подзвонивши до квартири, в якій ви були вчора, і зняли її, знаходяться інші люди, які знімають її, як виявилось, подобово. Друга схема – це коли ви знаходите об'яву з гарною квартирою і дзвоните по ній. Вам по телефону кажуть, що на цю квартиру дуже велика черга. Але якщо ви прямо зараз переведете на банківську карту гроші, задаток, зазвичай вони кажуть мінімальний задаток – 500 тисяч гривень. І тоді квартира більше не буде показуватись і залишиться чекати на вас. Зрозуміло, що там не існує ніякої квартири, фото ці з просторів інтернету, і ваших грошей вам вже не повернути. І тут одразу ж виникає питання, як взагалі орендувати безпечне житло і не бути жертвою шахраїв. По-перше, ви вже прослухали наші поради про шахраїв і деяке розуміння, чого не треба робити, у вас є. По-друге, в нерухомості завжди є цінова політика, ринкова ціна. Тому ви повинні розуміти, що привабливе за безцінок не буває. Третє. При перегляді квартири обов'язково поцікавитись, де знаходяться власники і які мають документи на цю квартиру. Поспілкуйтеся з сусідами, поцікавтеся, чи дійсно квартира здається. У розмові з жителями сусідніх квартир можна почерпнути важливу інформацію. При підписанні договіру власник житла або особа, яка його замінює, повинна мати оригінали документів на квартиру. Це може бути договір, купівля-продаж, може бути дарча або спадщина. І до нього обов'язково є витяг на право власності, паспорт власника та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Всі дані власника і орендаря переносяться в договір оренди житла. Перед підписанням договіра обов'язково ще раз огляньте квартиру. В якому загальному стані квартира, справність сантехніки, наявність і функціональність необхідної побутової техніки. Чи надійно працюють замки у дверях, особливо вхідних і балконних. Чи щільно зачиняються вікна, показники лічильників, зафіксуйте їх. Договір обов'язково підписується в двох екземплярах – для орендарів та орендодавців. Важливі пункти, які повинні бути в договірі, є такі. Хто і у кого орендує помешкання? Яке житло і в якому стані здається у винайм? Яку ціну і коли потрібно платити? На який період здається квартира? Що знаходиться у квартирі – меблі, побутова техніка тощо? Обов'язки і права орендаря і орендодавця. Відповідальність сторін і штрафні санкції за недотримання умов угоди. Підписи обох сторін. Обов'язково вичитуйте договір і одразу з'ясовуйте незрозумілі для вас речення. Вносити правки в договір ви теж можете, але тільки за домовленістю обох сторін. І тільки після підписання договіру і отримання ключів передавайте оплату повному обсязі. Ось такі поради, любі друзі. Сподіваємось, що вони були для вас корисними. Безпечних вам угод, бережіть себе. До зустрічі!